Мене звуть Олексій Потапенко, працюю в компанії OSA Hybrid Platform. Сьогодні хочу вам розповісти про свій досвід використання машинного навчання в рітейлі та про прогнозування часових рядів з впровадженням машинного навчання. Закінчив я КПІ, Київський політичний інститут, у 2011 році. Далі працював в фінансовій компанії, створював з колегами моделі по оцінці портфелей з простроченою кредитною заборгованістю та робили там різні скоринги для того, щоб оптимізувати операційну діяльність, там кол-центр, таке інше. Далі з 2016 року працюю в компанії OSA Hybrid Platform. Ось наша команда. Мета нашої компанії – це зробити більш ефективну комунікацію та взаємодію між рітейлерами, виробниками та споживачами. Сьогодні вам розповім про рітейл та таку велику проблему в ньому – це втрачені продажі. Потім розповім, як ми її вирішуємо в нашій компанії, яке рішення ми створили. Далі розповім, щоб зробити це рішення, які рішення машинного навчання ми використовуємо всередині. Потім більш детально про прогнозування попиту. Порозмовляємо з вами, більш глибоко нирнемо, ніж в інші задачі машинного навчання. Далі вкратці розкажу, там, який в нас продакшн. І далі, якщо буде вже у нас час та бажання, розкажу про інші задачі в рітейлі, які вирішують за допомогою машинного навчання чи без допомоги. Але спочатку хочу розповісти вам таку передісторію. Коли взагалі почали використовувати дослідження даних в рітейлі, це почалося з здешевшення калькуляційних цих потужностей. І є така історія, мабуть, чули про неї, це про взаємозв'язок підгузників та пива. Чули чи ні? Ну ось, розповім ще раз для тих, хто не чув. Це про те, що на початку 90-х такий спеціаліст, як Томаш Блішок, з своєю командою робив консалтинговий проєкт для рітейлера Osco Drugs. І перед ними стояла задача знайти пов'язані товари. Та вони знайшли такий зв'язок між підгузниками та пивом, і це такого, ну, тому що це були такі перші кроки в цьому напрямку, воно дуже обросло деякими деталями і перетворилось в таку легенду, да, що пиво покупають з підгузниками тільки по п'ятницях з 5 до 7, і покупають це молоді чоловіки-батьки, тому що до того вони привикли пити пиво там зі своїми друзями у барах по п'ятницях, але вже через те, що в них дитина з'явилася, а ця звичка залишилась, вони купляють пиво додому і п'ють просто вдома. Але це вже така більш легенда, є там спростування, що просто, ну, знайшли такий зв'язок, а потім воно так росло. Але ця історія, вона який вплив мала, вона такий вплив мала, що вона змотивувала багато професіоналів займатися дослідженням даних та багато рітейлерів та виробників інвестувати туди гроші. Далі одна така компанія, як Target, рітейлер в Америці великий, вони були першопрохідцями з впровадженням карток лояльності. І після того, як вони вже впровадили, накопили деякі дані, вони поставили задачу перед своїми аналітиками знайти такий сегмент покупців, які дуже такі вигідні для рітейлера, і який треба збільшувати та там якось взрощувати. І вони знайшли, це були вагітні жінки, як після того, як вони знайшли це, да,
Чому це вагітні жінки? Тому що коли жінка народжує, вона стає більш лояльною до одного з якогось магазину і ходить в той магазин десь там 2-3 роки, да, там, зазвичай. Та її купівельна корзина там збільшується, да, тому що вона починає там купувати не тільки для себе, але там для дитини, таке інше. Перед аналітиками була задача знайти цей сегмент, і вони там знайшли близько там 25 різних факторів, за допомогою яких там з великою точністю вони визначали, да, там, чи вагітна жінка чи ні, і навіть казали, що там там визначають який термін у жінки. І потім що? Ну, і чи хлопчик чи дівчинка, там такого я не читав, було тільки що там який триместр, все таке. Ну і там які фактори, то там що жінка починала купувати там лосьйон вже без запаху, почала купувати якісь різні добавки, але я знаю, як у нас в Україні навпаки там стараються не купувати такі всякі добавки, але це в Америці може трошки по-інакшому. Та ще там там якісь великі там пакети з ватними там всякими шариками, там всього такого, і от з допомогою таких факторів вони визначали. І та потім в них була задача, а для чого збиралися дані, щоб проводити там маркетингову кампанію, робити там розсилку листів, там ще чогось. І після того, як вони зробили, до одного з магазинів прийшов там розлючений чоловік та каже: "Що ви робите? Ви мені присилаєте якісь там знижки на дитячі речі, на дитячий там одяг, а в мене дочка 15 років, вона ходить в школу. Що, ви хочете її змотивувати, щоб вона завагітніла?" Ну, менеджер вибачився, дав якісь там знижки. Та через декілька днів передзвонив тому чоловіку, і чоловік каже: "Знаєте що, мабуть, Таргет знає більше, що в мене вдома происходит, тому що я мав розмову зі своєю донькою, і вона вагітна." Ось. Ну і ось такі історії, як знаєте, заставили таку традиційну сферу більш інвестувати грошей. Ось далі вернемось до нашого змісту. Хочу розповісти вам теж таку штуку, як втрачені продажі. Така ситуація. Петро, да? Петро хоче провести зі своєю дівчиною романтичну вечерю. Він там планує цю вечерю, щось купити, да, для цієї вечері. Для цього виробник і ретейлер там інвестує багато грошей, щоб Петро мав змогу купити ці речі. Петро там робить список, да, що він, що йому треба купити, і йде в магазин. Але в магазині деяких товарів нема. І він засмучується, тому що його вже вечеря буде не така, як він планував, да, там, без якогось м'язка, там, без винця. І виходить, що в цій ситуації втрачають всі, да, як виробник. Тому що Петро міг переключитися на іншого виробника, як ретейлер, тому що він втрачає лояльність і може перейти Петро до іншого магазину, так і Петро, тому що його купівельний досвід, він втрачався. Мабуть, багато з нас стикалися з такою ситуацією, так відчували на собі. Ось, і ця проблема, ну, от, річний обсяг ритейл-індустрії десь 4,5 трильйона доларів. І така ситуація, як втрачені продажі, це десь щось погано видно, да, тут? Ну, пів трильйона, да, це 500 мільярдів доларів. Може бути, ну, да, виходить, 10% може бути додано до цієї цифри, так? Як дуже така велика цифра і великий такий ринок для покращення. Щоб далі хочу розповісти, тому от в нашій компанії ми створили сервіс на основі машинного навчання та взаємодії між там ретейлером, виробником, який
має мету там зробити постійну доступність товару на полиці в оптимальній кількості, да, там, використовуючи дані близькі до реального часу. Як це ми робимо? З однією мережою ми проводили пілот, і там цей пілот показав, що там в тих категоріях, які ми обробляли, там за допомогою нашого рішення піднявся товарооборот на 5,4%. Для того і через це там багато контрактів заключили там з різними виробниками та мережами. Там ми продовжуємо інтегруватися. Для цього ми там використовуємо і плануємо використовувати там різні дані, там частину даних з ланцюга постачання використовуємо, там залишки в магазині, чеки, транзакційні чеки, да, не агреговані, а транзакційні картки лояльності. Використовуємо інформацію з полів, да, там в нас от робимо якусь гіпотезу, через веб-інтерфейс ця гіпотеза йде в магазин до співробітника, і співробітник каже, там підтверджується ця гіпотеза чи ні. І тому маємо таку обратний зв'язок через працівників магазину, там мерчендайзерів. Ось, та там зовнішні дані, да, там моніторинг ціни, промо, там погода. Ось, і там ми з нашим партнером Neuromation зараз в альфа-версії там розпізнавання товарів на полиці. Да? Це теж така автоматизація, тому що там, якщо людина там в магазині шукає на великій полиці, да, де цей товар, це займає багато його часу. А цей час – це гроші. Да? А коли можна там розпізнати ці товари, то це вже становиться дешевше, да? Така автоматизація. І далі розкажу, які рішення машинного навчання для цього ми там зробили в рамках нашого продукту. Да, там. Основне це там визначення відсутності товару на полиці. Да, це така як офіційна задача, там, чи є товар, чи нема. Да, ось, і навіть не тільки там є товар чи ні, але товар він там може безцінника, да, тому що. Коли людина приходить, ну, якісь там проблеми інші бути, да? От нам наша система визначає, щось товар чомусь там не продається, да? Там дивимося інші фактори, ну, модель дивиться, що все нормально, але це може бути таке, як там цінника нема, да? Чи термін придатності не той, чи там мало товару, чи він десь заставлений там далеко. Ось, і ось така в нас задача, да, і тут ще важливо, щоб там точність була досить велика, да, тому що там людина, яка в магазині користується цією штукою, якщо там точність буде маленька, там 40-50%, може там демотивуватися і там вже якось з неповагою там ставитись до системи, да, якісь там неправильні відповіді туди відсилати. І тому теж так, ну, важливо підтримувати великий рівень точності. Да. І цей рівень точності може бути там за рахунок цьому охвата, да, там зменшений, да, як так precision, там за рахунок реколу, там рекол, ну, як ми робимо більшу точність, да, але ми ловимо менше товарів. Ну, така штука, да, якщо ми там виставляємо поріг різний, тому таке трапляється. І тут ще така штука, що треба там в режимі близькому до реального часу. Да? Тому що, що ти кажеш, що там вчора був відсутній цей товар на полиці. Це вже все, з'явились ці втрачені продажі, щось ти можеш виправити, да? А в той момент, коли воно з'явилось, ти не виправив. Тому тут ще така задача, щоб... ось, яка там проблематика? Перша, що ми стовкнулися, це там відсутність розмічених даних. Да? У нас є тільки чеки, ось ми там почали збирати через там різні там через агентства, да, там, але ну, так як спочатку там не дуже гарно організували все це, нам ну, було декілька разів збирати. Да, тому що перший раз ми збирали, потім дивимось на якість, там, а якість дуже там погана. Да. Ми бачимо. Там людина каже, що товара нема, вона фоткає, на фотці там є товар. Чи він фоткає щось там зовсім інше. Ну і тому нам
Тому ми там декілька разів там, ну, настроювали цю систему, як збирати ці дані. Да? Там ще ваги з отриманням даних з магазину. Да? Тому що якщо там в нас актуальність даних там 3 години тому, тому за ці 3 години може щось сталося, його вже там поповнили, вже є продажі якісь, і наша вже гіпотеза ну, невірна. Да? І ще там така проблема, я вже розповів, да, там погана якість зібраних даних в полях, яку ми зібрали. Там які ми фактори використовували? Це попит на товари, потім ми більш детально поговоримо про це. Ціна відносно того ж товару в історії та ціна відносно товарів конкурентів, да? І там може ціни в інших магазинах на цей же товар. Також промоакції теж там в цьому ж магазині і в конкурентах. Пов'язані товари це такі от, якщо там, ну, я вже потім теж більш детально розповім, ну, оці як фактори, да, які ми використовуємо для нашої там кінцевої мети, ми теж там визначаємо іншими рішеннями машинного навчання. Ось там залишки, погода та інше. Там. Тут в продакшені у нас працює там алгоритм XGBoost, і десь, ну, в нас виходить рокаук 84%. Да? Там, це значить, що десь там для точності 70% в нас охват десь там 40-50% трапляється. А, ще хотів спитати, вибачте, треба було спочатку. А взагалі, можете сказати, хто займається дослідженням даних? Багато людей? Да. А хто там планує займатися? Да. Зрозуміло, дякую. Тому, да, тут рокаук – це така метрика, да, яка визначає, ну, якість моделі. Да. Це там є таке визначення, да, що якщо ми, ну, в нас є відсутні товари, да, та присутні товари, да, якщо ми там рандомно виберемо товар, ну, це наблюдення, забув українське, спостереження. Да? Якщо ми рандомно спостереження виберемо, де відсутній товар, і спостереження, де він присутній, то 84,4 – це вірогідність того, що наша там система, вона поставить вище відсутність товару, да, чим присутність товару. Да? І такою штукою ми можемо там вже, ну, розуміти, як наша система розмічає. Да? Якщо 100%, там завжди наша система визначає відсутність товару, ну, ранжує вище, там, чим присутність товару, то в нас ідеальна. Да? Якщо воно там десь 50%, то там немає зовсім ніякого змісту з того. Да? Це ми теж можемо так брати рандомно звідти і звідти. Ось, далі ще таку вирішуємо задачу, як визначення промоакцій в магазині. Теж треба визначати там ці промоакції по кожному товару в кожному магазині і там в часі близькому до реальному. Да? Тому що ми це використовуємо в предыдущій системі, тому як це важлива штука. Яка тут проблема? Да? Те, що там рітейлер не завжди дає дані достовірні, да? Тому що для них це дуже чутливе, да? Щоб їхні конкуренти не побачили, то ми з ними там домовились, що вони нам будуть давати дані там в реальному часі, ну, ці про промо, але він нам давав там з тижнем чи 2 тижні з відставанням. Да? Получається, що ми можемо зробити систему, да, але вона в реальному часі не буде працювати. Да? Тому що натренувати ми на історії можемо, а щоб використовувати час, то у нас там немає цих даних. Та ті дані, які ви нам давали, вони були неповні та деколи не точні, але більш неповні. Ось, тому ми вже там, це самі визначали. Ось, на цьому графіку
хочу сказати, що це промо, да, воно таке в той мережі, де ми визначали, воно було регіональне. Да? Якщо воно йде, то воно йде в усіх магазинах. Ось, і це таке як. Але це ну, в кожних ретейлерах по-різному. І в цьому ретейлеру да, тут ви можете побачити ось оця червона, це максимум ціни зі всіх, з всіх магазинів. Да. Зелена – це мінімум ціна, оця чорна – це середня ціна, яка була. Ось. І тут ми бачимо, ось зелене – це, що нам дав ретейлер. Да? І ми бачимо, що тут в нас і максимальна, і мінімальна, і середня ціна, вони співпали, та, і вони були там, а, ну тут по цій осі це як ціна там, товару. Да? І ось отут нам він дав. І ось тут. Але тут бачимо, що він дав не на кожен період. Але тут є такі штуки, що зовсім нам от ретейлер не предоставив да, цю інформацію. Хоча тут ну, якось було. Ось, тому там, ми використовували там, два такі найважливіші фактори. Це там, ціна, да, там, різні її варіації. Там, зміна, зміна там, за декілька днів. Там, ось, та попит. Да, якщо там промоакція проводиться, то попит він зростає. І якщо ми там бачимо, що у нас попит починає рости, там, ну, коротше, це допомагає нам визначити, може там не з першого дня, але там з другого. Ну, який ми алгоритм примінили, він виходить такий, як, ну, просто як паттерн. Да? Ми бачили паттерн, ось тут, що там ціна знижилась на стільки, там така-то середня, і такими правилами, да, там, до порогами ми там повизначали, ну, зробили там алгоритм, який визначає. Ну, і треба було там визначити, яка точність. Да? Ага. Василь, я хотів запитати, це, ти маєш на увазі, що ми визначаємо, чи є в магазині акція, чи ми хочемо підсказати магазину, що в даний момент ну, ну, тут така штука, ні-ні, ми визначаємо, чи є ну, акція в магазині. Як в магазині в конкуренції. Ні-ні, в нашому магазині, тому що ну, ми це як використовуємо. Що інформацію не дає? Що? Який бізнес контекст цієї здачі? Тобто магазин хіба сам не знає? Ні, він знає, але він нам не хоче давати. Ну, тому що він дає там з відставанням тиждень-два. Тому що ну, він там боїться, що кудись, хоч ми там NDA підписали, да, але боїться, що щось кудись та інформація витече до конкурентів. І тому. Ну, з транзакційних даних. Нам от дають транзакційні дані, да, і там бачимо ціну знижку. Ну, прошу, про бізнес-контекст. Тобто, кому потрібно знати, чи це акція, чи ні? Для кого робити це передбачення і хто його використовує? Ми, по-перше, для себе це робимо, щоб ну, це як фактор, який ми використовуємо в моделі, де визначаємо відсутність товару на полці. Там, це таке по-перше. По-друге, як бізнес-контекст, це може використовуватись для виробника, тому що виробник, він платить, ну, буває багато грошей, щоб пройшла та промоакція чи ні. І в них там є якісь KPI між ретейлером та виробником. І вони як, ну, посилають людей, да, але ж люди можуть там перевірять не в кожному магазині там, чи зовсім, ну, якісь там людські помилки. І тому як бізнес, да? А як бізнес, це, ну, для виробника теж дуже цінна інформація. Але ж тут починається, да, тому що для ретейлера, ну, конфлікт інтересів, починається, між. Дивіться, я думаю, тут, ну, яке питання виникло. Є чуваки, які знаходяться в Україні, і вони роблять систему, яка, ну, вони прям всю інформацію з магазинів мають, вони предіктять, скільки буде товарів, яких буде потрібно, ну, в залежності від сезону, свят, ну, і досвіду там за 2 роки. І предіктять різні промоакції, зразу бачать, ну, профіт там, і які варіації робити на кшталт, знижка на товари, чи там фіксована якась знижка на групу товарів. І чи вони, ну, просто питання, думаю, полягає в тому, чи вони не конкурують, ну, з вашим проектом в виграшну сторону, тому що вони мають, ну, якби,
і кажуть зразу про максимум. Ну, тут трошки інша проблема, да? Вони якось підказують, як консалтинг, да, там, для ретейлера, робити це, робити це, робити це. А в нас таке, як детекція проблем, ну, там, відсутність товару на полці, і ми, ну, там, вже далі йдемо, там, чому ця проблема, да? Тому що там нема там товару в магазині, там, нема товару в магазині, чому там, автозаказ не спрацював, там, якийсь сервіс. Ну, і ось так от інформаційно. Ну, взагалі ми, як наша виступає як така платформа для ретейлера і виробника, щоб вони могли на одні і те ж самі дані дивитися і там між собою робити так. Так. Чому магазин, наприклад, ну, коли є людина, яка викладає товари на полку, вона, ну, може з телефоном відзначити, що я зараз виставила на полку, там, наприклад, 100 одиниць товарів. Ми маємо інформацію про те, скільки товарів було куплено. І тоді, ну, нам не треба прогнозувати ті дані. Ми маємо інформацію про те, скільки було викладено, скільки було куплено. Маємо, наприклад, інформацію, ну, що да. 20% зараз там є залишку. І то такі... Ну, я зрозумів. Гарне зауваження, воно дуже гарно працює. Ми його теж використовуємо для низькооборачуваних товарів. А для високо це якось, ну, він там поставив, там, коли треба 3-4 рази в день поповнювати, то воно так не дуже працює, тому що нам дають ту інформацію там раз в годину, да, і воно вже так не працює. Але там є передбачення, то є, ну, фактичні дані. Тобто, ну, да. Інформація, що товар куплений, інформація, що товар виставлений. Бачимо, що залишок зараз є там нижче прагового значення і кажемо людині, йде до клади. Ну так, ну, це як ми це не можемо використовувати, тому що у нас є там ваг часу, там час 15 хвилин. Якщо вони дуже часто поповнюються, то, ну, це вже критичний час. Ну, тому що за цей час може вже поповнили там в магазині співробітники, які там всю категорію там поповнюють. І тому, ну, ми пробували, в нас оця штука не пішла для високооборотних товарів, а для низькооборотних товарів ми, да, ми так використовуємо. Тому що там статистику важче використати, да, і цей приклад, який ви навели, він більш достовірний, і, да, ми його використовуємо для низько. Да. Так, так. Тут ще, мабуть, просто проблема в тому, що, по-перше, існує людський фактор, не завжди той співробітник вчасно піде там і відмарка, скільки він поставив товару. А по-друге, напевно, є різні фактори, як, наприклад, просто нема товару в даний момент. І що він відмітить? Він нічого не відмітить. А система це задетектує, я так розумію, потім починає виясняти, чому не було товару. Ну, так. І так далі. Так, хто, ну, так. Чи доставка не вчасно доїхала? Ну і там, як система, вона визначає, там, це проблема, вона на рівні магазину, да, там остання миля, якщо остання миля, цей там алерт йде в саме, ну, там, польовий інтерфейс там співробітника в магазині. Якщо це вище, да, то він йде там в бек-офіс, щоб вже там байери, селери там розмовляли, чому така ситуація стала. Наскільки категорії ви діяти товари? Тобто я почула там високочастотні, да, да, да. Які ще є категорії? Що, ну, ми взагалі ділимо на 6 категорій, да? Ми ще ділимо по цій варіації, ну, як попит, да, і чи велике стандартне відхилення, да, там, по денних продажах, чи невелике. Да? Якщо, ну, ось, крім так, що ми ділимо високооборотні, середньооборотні, низькооборотні, ми ще дивимось, як воно, ну, продається, да, з великою волатильністю чи там з низькою волатильністю. І так ми на 6 штук ділимо. І, виходить, для оцінки тої штуки, да, як ми робили, ми брали там дані, розмічали вручну, да, тому що вручну по даних було видно, чи є товар, чи нема. Там розділяли на 3 штуки навчальна, тестова і валідаційна вибірка, да, там визначали різні пороги та правила, да, і там на навчальній вибірці дивились, да, там, чи у нас підвищилась точність, чи менше зробилась, ось. І потім в кінці на валідаційний там перевірили, що ми там визначаємо на тих даних, що ми розмітили, да, там, не на всіх, тому що ми там змогли розмітити там 300 різних товарів, да, там, на протязі року. Да. І в нас там почалась так досить велика штука. Precision – це як точність, да, це
якщо ми сказали, що, ну, що там є промоакція, наскільки точно, да? Рекорд – це охват, це значить, що ми не знайшли там десь 13% цих промоакцій. Да? І там F1 – це середньогармонічна, ну, гармонічне середнє між Precision та Рековом. Ось, і виходить ось така штука, да, після там, цього алгоритму ми ось тут задетектили. Да, от бачите, що ось тут ми щось не так там задетектили. Ну, тут ми більше, ніж це, а тут взагалі нам не давали даних, да, але там ми щось задетектили. Ось. Ще одна така важлива задача – це там пов'язані товари. Да, це треба там розуміти, який там вплив попит на один товар впливає на інший, да, там, як, допустимо, там, якийсь суповий набор і прянощі. Да, там, більше починають супових наборів купувати, да, і воно генерує те, що там, прянощі теж будуть більше купувати. А є такі, як конібали, да, що якщо, якщо ми там, якась промоакція на львівське пиво, да, воно нижче, то вже там чернівське менше продається, тому що люди там переключаються з Черниговського на Львівського, да, чи навпаки. Ось. І, ну, проблематика, що там багато товарів, да, там, якщо там робити там асоціативне право, то воно дуже так калькуляційно затратне, да? Ну, такий більш стандарт індустрії датамайнінгу. І там оцінка точності теж така, як суб'єктивна, да? Ну, ми використали такий підход, як work-to-vec, там item-to-vec, да? Ось skip-gram, да? Там результат, ну, там хто там, хто займається дослідженням даних, він, мабуть, там знайомий з цим, да? Хто не займається, ось по цій силці можете там почитати. Ну, там, в принципі, теж таке більш технічне, як використовується. Ось, і там, там в кінці там треба визначити канібалізація чи генерація, да? Ну, там, зв'язок який, в яку сторону. Ну, ось, да, ось. Це просто, виходить, вектор, який ми подаємо на вхід, це якщо у нас там 10 тисяч товарів, да, то ми там, і в нас от є чек. Да, ми беремо пари з чеків, там, допустимо, 5 товарів з чеків. І ось 2 товари беремо, один товар подаємо на вхід, ну такий вектор 10 тисяч. І там, де, ну, товар, там одиниця. І з іншого боку, там, де товар, ну, його пара, там теж одиниця. Ну, і таким чином там тренуємо. Да? Яка оцінка, да, оцінюємо ми експертно, ну, і ця така точність 95%, вона там від наших експертів залежить. Да? Тому така штука. Питання, якщо можна, ще походу, а ага. Можна просто використовувати алгоритми Decision Tree, там, і так далі, а не Теж, ну, там ми як Decision Tree, він же... Ну, такі речі пов'язані товари, це тут, ніби так. Насправді, є спеціальні алгоритми, там, апріорі, подробиці. Ну, так, ну, вони дуже калькуляційно затратні, там, апріорі. А, тобто ви спеціально використовували, щоб да. Уникати тої публічної складності? Так, так. Да, да. А ви тільки товари з одного магазину сюди порадили тренувати? Ну, ми брали, виходить, за один місяць, але я... Я десь, я точно не пам'ятаю, мабуть, чи, ну, це як 50 чи один магазин. Ну, максимум 50 брали за один місяць, там, і кожен місяць ми там перетренуємо цю штуку. Ось там оцінка. Як ми там визначали канібалізація чи генерація? Да? Ось у нас всі чеки, да? Ось товар X, ось товар Y. Да? І ось там перетини, да, це там area A1, да? Ну, виходить, ну, як ви зрозуміли, да, чи, що ось це A3, це перетин цього товару і всіх чеків, так? Там A4, це, виходить, товар Y, але це не товар X. Олексій, покажіть так. На цю сторону, вони всі там. Так, вибачте. Ось. Ну і тут в нас задача, як впливає товар X, Y, да, на товар X.
як ми рахували, да? Ми там дивились вирогідність. От якщо почається, яка вирогідність, що в чеці з товаром X буде товар Y, да, ось P1. А P2 – це вирогідність того, що якщо в чеці нема товару, товару X, яка вирогідність, що ми купимо товар А. Ось. Далі ми визначали, ну, як коефіцієнт, ну, тут ми визначали статистично, да, чи значимо, чи ні, різність цих штук, да, тому що якщо там вони зовсім не впливають один на одного, да, вони там будуть рівні, да. Ось. І ми дивились, чи статистично значима різниця між цими вірогідністями. Да? Та потім калькулювали коефіцієнт К як відношення. І виходить, якщо у нас коефіцієнт К більше одного, це у нас генератор, да? Якщо там менше одного, це вже у нас виходить канібал. Да? Тому що ось, отак от ми. Що далі підемо, да? Бо вже час. Ось далі перейдемо до прогнозування фактору. Да? Там особливість, що ми це використовуємо як фактор для інших рішень, да? Багатьох. В нас тут деталізація йде по товар-магазин, треба прогнозувати, да? Та період. І тут така, як, ну, функціональна точність може бути різна, да? Тому що що ми там мінімізуємо. Далі, яка задача? Була в нас там прогнозувати на тиждень, прогнозувати на один період вперед, прогнозувати по кожному товару там, в кожному магазині. Там, розрахунок має тривати там, не дуже багато, да? І там наша mean average percentage error, а, вище, вибачте, тут я написав вище, нижче, 50%. Далі, там, розуміння даних. У нас дані були транзакційні, зараз я там графіки підстроїв там, для того, щоб подивитись на період з 1, ну, там, з серпня по грудень. В нас були там чеки з 45 магазинів та близько 20 тисяч товарів, десь 450 там часових рядів було. У нас була ціна на кожен куплений товар, там знижка на кожен куплений товар, там кількість кожного товару в кожному магазині, да, там, ну і дерево категорії, да, там 4 різних рівня. Ось там спочатку там дуже важливо, да, коли там вирішуєш задачу, там зрозуміти дані, да, і ось там починаємо з розуміння даних. Тут там порахували по кожному магазину, коли він продавався, да, там мінімальна, ось тут ми і максимальна. І тут бачимо, що там деякі магазини в нас були там цілодобові, а деякі ні. Да. У деяких там перший чек він 8 годин заходив, там 8.30. Да. Далі там дивилось там гістограмку, як воно продавалося кожну годину. Тут бачимо, що вночі воно, ну, так, дуже мало продається, да. Тут є якийсь в день сплеск, ось, потім ввечері теж. Ну, потім, да. Ну, спочатку ми дивились дані, да, а потім, як подивились, вже там робили. На цьому кроці ні. Далі ось там для іншого магазину дивимося, що там вона якась сезонність інша. Да, тут вже так, такого в день нема сплеска, да, але є там зранку. Там інший магазин дивимося, він взагалі, от він як там в 9 тільки починається щось там, починають купувати. Ага. Ось з 1 серпня по 1 грудня 2016 року. І це вже фактично у вас були такі періодично
корельовані виходять, тобто ну, більш-менш їх статистика щодня повторюється? Ну, виходить, ми перераховуємо. Ну, як оцю сезонність перераховуємо кожен тиждень. Так, з окном йдемо. Воно трохи міняється, тому ми, коли використовуємо в продакшені, ми кожен тиждень беремо новий тиждень, там, старий тиждень, саме останній відбросимо. Статистики міняються з часом? Так, так, так. Але ви за тиждень усереднюєте ті дані? Ну, от за денний хід цього, ви скільки часу берете, щоб отримати цю гістограму, щоб її побудувати? Якусь треба побудувати статистику, за один день вона може нічого не говорити. Це було в латинну сферу. Ні, ну це не один день, це, виходить, ми по часу зрізаємо всі дати. Це період спостереження півроку чи за тиждень? По чому зараз? Ну ми беремо, як, за півроку, але тільки беремо час. Час беремо. І оце за півроку, але... Так, день на день накладається, так. Да. Ось, там далі там, дивимося, яка там сезонність там, серед тижня, да, бачимо, що тут субота, неділя теж там менше, ніж там, перші три дні. Да. Ну, там, в деяких магазинах воно по-різному. Да. В декого в них там в неділю, в суботу більше купляють, в деяких навпаки там по буднях більше купляють. Да? І далі вже почали там, взяли якийсь часовий ряд для якогось товару магазину. І тут ось бачимо, це ну, ось один місяць, це вересень. Да? І бачимо, щось тут бах, тут не продається товар. Да? Але ми там бачили, що він в асортименті є, там, ну, тут відсутність товару на полці. Да? Там інший. Ну, це я просто не всі графіку, да? Я там для прикладу деякі графіки навів, щоб ми дуже багато на це час не витрачали. Да? Далі поденно дивилось там ось деякі товари, да? Ну всі товари не передивишся, 450 тисяч, ну там декілька товарів. Тут бачимо, що в нас тут промо, да? Ось. Тому далі ми як робили корекцію на сезонність, там визначали, які аномалії в нас є, да, аномалії – це відсутність товару, промо, там агрегували та відчищували там від аномалій, і заміняли їх там прогнозами і там збагачували різними факторами. Да? От, там, на цьому там, підготовка даних там, закінчилась. Там пробували там, різні моделі. Там, ось, я там, показав там, ось, 4 моделі. Да? Там, Оріма, яка так, ну, дуже давно використовується, да, для прогнозування часових рядів. Там XGBoost, який він, ну, такий легкий в використанні і досить швидкий. Адаптивна модель та там нейронна мережа. Ось, ну, там Аріма, в неї там є сезонна, не сезонна частина. Там XGBoost такий алгоритм, в якому поєднані там різні надобутки там машинного навчання, да, там є і дерева рішень, є там різні так, рандомні виборки факторів, рандомні виборки цих спостережень, да, що робить досить стійкою до перенавчання. Ось там адаптивна модель, як вона там працює. Да? Там ми вибираємо 30 різних там якихось моделей, да, там простих, рахуємо для кожної моделі там статистики. Да? Далі там оцінюємо кожну модель там на інтервалі часу назад. Потім вибираємо для цього там для цього часового ряду модель, яка найкраще себе поводила останній час, і потім по цій там простій моделі там робимо прогнозування. Да? Там так досить
подробно можна подивитися, ось отут силочка є, це там Воронцов такий є, професор, і він там розповідає більш детально. Ага. Так, так. Ну, ми медіану там брали, медіану, середню, експоненційне зглажування. Регресію пробували, ми її там викинули. У нас виходить на різних кроках, там медіана, середня, експоненційне зглажування. А не пробували метод цих статистичних дистанційних рівнянь? Ні, не пробували. Ага. Так. Так, так. Ну, виходить, взагалі, ну тут як, спочатку, знаєте, коли ви робите там ці перші кроки, да, це визначення бізнес-задачі, там, розуміння даних і там підготовка даних, то вже там моделювання, якщо ми... Ну, це може теж залишити від моделі, да, там, і чи бус можна там і за один день щось попробувати. Що-що? Як ви кастомери аргументуєте, через скільки часу ви будете мати якийсь результат? А, ну, у нас така штука, да, що у нас не йде так, що там місяць і ми нову модель робимо, да? Чи ви маєте кастомеру в нашій компанії? Ну, в нас трошки інша робота. У нас не так, що прийшов кастомер. У нас от є продукт, да, ми його розробили. Там... Ви продаєте сам продукт. Да. Що? Ви продаєте сам продукт. Так, так. І там його дороблюємо. Тому ну, у нас нема. Ну, ми... Якось... Що? Міряєте ви якось веб-лоб з того продукту, тобто на стороні клієнта? Так, так. Я от спочатку казав, що ми там де використовували... цей продукт, да, там, в магазинах, то там був ріст в категоріях, який обробляв мерч по нашій там, програмі, 5,4% від товарообороту. Ось. Далі там, нейронна мережа. Ми брали там, досить там, просту нейронну мережу, там, многослойний перцитрон, да, фідфорвард. Там брали по 40 шарів там, на проміжному вхідному, там біля 25 різних фіч, там, ну, не рахуючи там ван-ход-кодінг, коли, який там потрібно подавати там, як окрема фіча там, для кожної штуки. Ось, оцінку результати ми робили по такій штуці, як мапі, truncated мапі. Чому? Тому що в нас бувало, що коли там промо-акція, да, і промо-акція, вона робить цю помилку дуже великою, да? Тому що там, ми прогнозували один, там, а там, продалось 100, і в нас там, там, більше 100% виходить штука. Тому ми там, робили там, обрізання, да? Що коли більше 100% в нас там, похибка, ми її залишали на тому рівні 100%. Да? Там, в там, валідації часових рядів там, дуже важливо. Якщо робити там крос-валідацію, то треба там поступово робити, да, там натренували модель на цих даних, тестуємо на цих даних, да, не перемішувати, да, щоб, тому що вони там залежать друг друга від часу, і наші результати будуть там завищені, ніж потім буде у продакшені. Ось, і таким чином там іде. Ось що ми отримали? Нас там за Рімою взагалі погано вийшло, да, тому що в нас там дуже багато було рівних рядів, і там, де ми ну, змогли там примінити, да, Аріму, воно там дуже багато калькувалося, да, ну, рахувалося. А там, де не змогли, там ми якісь середні і там взагалі. Ну, коротше, Аріма для наших даних не спрацювала, тому що там дуже великі сплески промо, да, там, чи відсутність товару. Ось. І в нас вийшло, що там адаптивна модель, вона як по в ній найменша була похибка, да, вона була досить стійкою і швидкою. Да. З CGBoost там були проблеми
зі стійкістю, тому що він деколи дуже уходив там за рамки. Ось, а адаптивна модель завдяки тому, що там, ну, там прості моделі, там всякі середні, медіани, вони там не роблять якихось стрибків дуже там вверх чи вниз. Ось, далі там в продакшені, що ми там використовуємо, там в нас є там сервер, ну, в нас почався як на пілоті, коли ми робили цей там результат, да, в нас ось така схема була, да, у нас там сервер з транспортом, який там з FTP чи з API, ну, там, від ретейлера ми з FTP там, забирали там, дані кожну годину, там, зовнішні дані, десь з FTP, десь там, з API забирали. Воно все в Postgres базу даних клалось. Там, наша далі запускалась там, джоби для тренування моделей та використання моделей, і знову клалося в Postgres базу. Ось. Потім там Web Application підіймав це там для кабінета в полях і кабінета в офіса для бек-офіса. Ось. Ну, в нас там ми стикнулися з проблемою, що там для 50 магазинів це у нас працювало, да? А коли там нарувало, там треба вийти нам, то вже така штука не працювала, да, тому що мало цих даних. Тому ми вже там об'єднили там, де використовуються моделі з транспортом, тут розподілений сервер там на Спарці, далі дві бази взяли, одну базу, да, для ClickHouse, де ми зберігаємо там дуже велику кількість інформації, яка не змінюється, да? Тому що воно так дуже ефективно по використанню ресурсів. І там базу Postgres, де ми там постійно змінюємо якісь дані, там ось тут Postgres і теж Web Application. Там використовуємо там зараз там Python 2.7, там такі там бібліотеки, Pandas, XGBoost, TensorFlow, ось StatsModels для Rime і Postgres. Та. Ось в нас один там співробітник написав такий фреймворк для цього, для використання адаптивних моделей, тому що як от можете теж використовувати в open source. І там думаємо переходити з новою архітектурою, там вже на Spark, ClickHouse, там Python 3.6. Ось, нас вже мало часу залишилось, тому зараз розповім швидко ще які там проблеми, да, от ціноутворення, як от ви сказали, да, таку штуку там роблять, да, тут. Що тут треба зробити? Тут спочатку потрібно зрозуміти, які ключові товари, да, задля яких йде там людина в магазин. І вже на цих товарах там змінювати ціну, да? Тому що якщо там ну, для ретейлера, для нього дуже важливо робити там, щоб багато людей до нього ходило. Да? І тому, якщо ви будете змінювати якісь на неважливі товари, да, то це не буде мотивувати там людину приходити в сам магазин. Ось. І так розробляють таку там штуку різні компанії, там динамічне ціноутворення, да, яке там реагує на форекаст, на який сток в них є, да, і, там, якщо стоку мало, там підвищує ціну, да, якщо стоку багато, воно автоматично там робить якусь розпродажу. І там і ще там, в цій системі там моніторяться товари в конкурентах, да, щоб теж там перенаправити поток покупців до себе. Там управління запасами в магазині, тут така штука, є там страховий запас, теж він, ну, змінюється, да, але там в ретейлерах його там зазвичай там розраховують, і він там довго лежить, да, можна його якось більш динамічно робити. Далі проведення промоакції. Зараз там більше в ретейлерах використовуються там масові промоакції, да, там коли роблять знижку для всіх людей, да, це воно спалює там маржу для ретейлера, да, там, і для производителя. Чому? Тому що людина заходить в магазин, вона і так хотіла купити цей товар, але він зі знижкою, да, він готов заплатити більше. Ось.
І виходить, що такі масові, вони не дуже ефективні. Зараз деякі компанії розроблюють там цільові промоакції, де основною метою є, ну, це як там воно з e-commerce, да, там приходить, де зрозуміти, що для цієї людини потрібно, який товар, яка знижка зробити, щоб він прийшов в магазин та збільшив свою там корзину споживчу там за період. Ось, управління ланцюгом поставок теж там вирішує, тут теж багато втрачених грошей, там від тому, що там виробник не знає, що робиться у розподільчих центрах, в магазині, він питається більше товару там відгрузити в розподільчий центр, і через це там товар пропадає просто, да, і там товар, який могли там з'їсти десь, він просто вейст. Далі там розрахунок планограми, але тут більше, що там для машинного навчання, це відповідність планограм. Да? Тому що зараз там люди ходять, перевіряють, да, як там товар стоїть, тут там людська помилка, неточність, він не все може подивитись. Деякі зараз там компанії розроблюють рішення з розпізнаванням цих планограм, да, де стоїть камера, да, і просто воно фіксує там все чи ні. Ну, там, автоматизує роботу цієї людини, яка ходить. Ось. Все, в принципі, дякую за увагу. Я закінчу.